Правоохоронці розглянуть усі скарги про порушення виборчого законодавства. Кожен громадянин зможе подати звернення та перевірити його статус через веб-портал МВС України «Вибори 2019». Про це сьогодні заявили у міністерстві. Там також запевнили у політичній нейтральності правоохоронців під час виборчої кампанії. Міністерство внутрішніх справ, так само як координовані ним структури, підтримують кожного кандидата, народні депутати України і кожну політичну партію в частині реалізації ними свого конституційного права обирати і бути обраним. Ми не дозволимо нашим співробітникам десь відпрацьовувати в інтересах того чи іншого кандидата, того чи іншого, тієї чи іншої політичної партії в незаконний спосіб, здійснюючи, надаючи їм преференції.